Розгляд справи про замах на адвоката Олександра Погорілого знову перенесли. Причина – чергове псевдозамінування Київського райсуду. Перед самим початком засідання подзвонили невідомі і повідомили, що в одному з приміщень будівлі міститься вибухівка. Вибухотехніки по прибутті на місце нічого не виявили, але колегія суддів вирішила перенести засідання, чим викликала обурення потерпілого. Проводились оперативні міри працівниками поліції, пожежної безпеки. І по тій причині ми не могли зайти в зал слухати справу. Суд склав письмову довідку про те, що по поважній причині суд не міг приступити до розгляду справи. За останні півгода було назначено порядка 20 судебних засідань, із яких состоялось, мабуть, півтора, із яких по существу, опять же, ноль. Единственный, хто виноват в этом, это суд. Обвиняемые минируют суд 147 раз, мы это видели в Киевском районном суде по заказному убийству, мы это видели в Затоке постоянно. И суд благополучно, не выждав 40 минут, назначает следующее заседание на 14 число. У нас оно ранее было назначено и так далее. Ну это же театр абсурда. Нагадаємо, Олександр Погорілий – представник естонського бізнесмена Марселя Віхмана, який обіцяв побудувати 12-кілометрову набережну в Затоці. Саме в курортному селищі планувалося вбивство юриста. В травні 2016 року під час операції затримання кілерів було розповсюджено інформацію про загибель Погорілого. Пізніше її спростували, а потенційних вбивць правоохоронці затримали зі зброєю в руках. Погорілий звинуватив в організації замаху на нього представників селищної ради Затоки, зокрема її секретаря Слава Бокія. Останній проходить обвинуваченим у цьому провадженні. Справа розглядається вже понад два роки. Засідання весь час переносяться, переважно через повідомлення про замінування будівлі суду.